Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Під час перетину Галилейського озера учнів Ісуса охопила паніка. Ніч була темною і дув супротивний вітер. Величезні хвилі заливали маленький човен. Відважні люди, звичні до життя на морі, що сили боролися зі стихією. Не вперше їм доводилося протистояти шаленим хвилям. Вони добре знали море і не були новачками, але ця ніч не була схожою на інші. Якоїсь миті їм здалося, що прийшов кінець, люта гримаса долі. Люди, які народилися біля моря, виросли на морі і пов'язали з ним усе своє життя, мали померти саме в морі, яке знали краще за всіх. Іноді Бог дозволяє терпіти поразку саме на тому полі діяльності, де ми найкраще орієнтуємося, щоб ми відчули свою залежність від Нього. В Євангелії від Матфія, 14 розділі написано: «А о 4-й сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю». Юдеї ділили ніч на 4 сторожі. Четверта сторожа тривала від 4 до 6 години ранку. Не випадково Ісус з'явився саме цієї пори. Тут слід дещо з'ясувати. Чи доводилося вам коли-небудь провести ніч під відкритим небом? Ніч, звичайно, темна, але чи зауважили ви, який момент ночі найтемніший? Це хвилини перед сходом сонця, коли нічна темрява густішає і ось-ось має блиснути промінь нового дня. Згідно із цим текстом, Ісус з'явився між 4 та 6 годиною ранку, у найпохмурішу пору ночі. Цієї ночі його учні протистояли силі вітру та хвиль. Їх огорнула нічна темрява. Вони не знали, де знаходяться, вибилися із сил, втратили будь-яку надію на спасіння. Їх охопив відчай. І саме цієї миті з'являється Ісус. Господь хоче нам сказати, що Він з'являється у найважчу хвилину, коли здається, що все пропало, коли людина вважає, що немає виходу, коли більше немає сили боротися. Тепер звернімо увагу на те, як з'являється Ісус. Він іде по воді. Учні могли чекати Його появи яким завгодно чином, тільки не таким. Ісус завжди з'являється найбільш неймовірним, несподіваним для нас способом. Його шляхи незбагненні. Якщо сьогоднішній день видається вам важким, якщо ви вважаєте, що ваші проблеми неможливо вирішити, якщо на роботі чи вдома справи складаються погано, і ви відчуваєте себе на грані зриву, не впадайте у розпач. У 4-ту сторожу ночі завжди може з'явитися Ісус. Він прийде, якщо ви вірите. Але врахуйте, Він може з'явитися так, як ви менш за все сподіваєтесь. Чи готові ви прийняти Його? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за чудову надію, що Ти приходиш на допомогу нам тоді, коли нам найважче. Господи, ми просимо Твого благословення на сьогоднішній день. Будь з усіма нами в ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Нагадую вам про те, що ми молимось за вас щодня згідно тих молитовних прохань, які ви надсилаєте. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Бажаю вам гарного дня!